День цивільного захисту надовго запам'ятається учням житомирських шкіл номер 6 та 16. Нам показують, як правильно евакуюватися зі школи, як правильно діяти, щоб було все без метушні. Нам показували, як коли знаходять зрощатки, вони їх зривали. Спільний проєкт, у рамках якого школярі отримують знання та навички з цивільної оборони від представників відповідальних і екстрених служб, охоплює переважну більшість учнівської молоді Житомира. Ми запросили експертів вибухотехніки, запросили представників пожежної частини для того, щоб максимально ознайомити дітей з проблемами, які можуть виникнути під час надзвичайних ситуацій. Особливо в цей період, коли проходять військові дії в зоні АТО. Не тільки в книжці або там якомусь рефераті, а побачити, як той вибух відбувається, і що, як діяти. Це для дітей важливо. Спочатку – теорія. Увагу юнацтва звернули на порядок дій у разі виявлення підозрілих предметів, а також небажані наслідки у результаті необережного поводження з вибухівкою. Особливо зацікавила дітей виставка макетів штатних боєприпасів, яку підготували фахівці. Але кульмінацією заходу став сам вибух. Показове знешкодження підозрілого предмету. Як підривають коробку, побачив, що це дуже для досвіду багато, бо як не побачиш, то і не зрозумієш, що воно таке, як при цьому робити. Доносимо до свідомості громадян нашу, що тільки згуртованості ми можемо забезпечити свою власну безпеку та й безпеку нашої всієї країни. Вибухотехніки поділилися із молоддю особливостями своєї професії та дозволили усім бажаючим приміряти бронежилети і навіть вибухозахисний костюм.